Сегодня у нас в гостях Майя Руденко, журналист, которая работала и в Славутиче, и на Чернобыльской атомной станции. Насколько я знаю, она работала и в Чернигове, и это не первый ее выбор. Она участвовала во многих выборах и в Славутиче, и в Чернигове. На всех выборах, які були з 91-го року, в різних іпостасях, але на всіх виборах. Ну, первый вопрос, Майя, как тебе эти выборы? Насамперед, вони були дуже брудні. Була страшенно брудна сама виборча кампанія. В нас ніколи такого не було. А чому? Народ обозлений, ковід. Ну, по-перше, давай, от ти класну річ сказав. Я їхала до тебе, я думала, чому. І мені здається, що ковід також не в останню чергу. Ми всі достатньо роздратовані. І люди достатньо роздратовані. І я дивилася всю виборчу кампанію, власне, по Фейсбуку, по соцмережам. Люди перебувають в стані роздратування, коли кожне слово викликає абсолютно таку агресивну реакцію. Агресивна реакція. І навіть коли в коментах з кимось переписував, я собі вже зрозуміла, що це агресія не на мене безпосередньо, припустимо, а це просто якісь непорозуміння внутрішні. Що ви маєте на увазі? Напишіть мені. Тому що у багатьох от є оця агресивність. У всіх, я думаю, навіть не у багатьох, у всіх. Другий момент. Ми маємо дуже серйозне розчарування минулорічне. Ну, я не була зачарована, тому я не маю розчарування. Я очікувала того, що сталося. Але в багатьох людей були досить серйозні очікування. Люди на повному серйозі очікували, що от на завтра після виборів дійсно скінчиться епоха бідності, дійсно зміняться, знизяться тарифи, все буде класно. Все буде класно, все просто буде фантастично як. По-перше, для цього не було ніяких предпосилок. Але люди очікували, люди хотіли, люди мріяли. Розчарування в багатьох страшенне. По-третє, всі настільки хотіли. Хтось втриматися, хтось пройти, хтось себе реалізувати, що застосовувалися іноді абсолютно непристойні, як на мій погляд, засоби. Їх було надто багато. Було надто багато брехні. Було надто багато чуток, які видавалися за, ну, навіть не за дійсність, а за факт. А от давайте подумаємо, що думати. Або ми доводимо, або, вибачте, треба звертатися в суд. Ну, на жаль, цим були заповнені соціальні мережі. І люди, звичайно, були налаштовані на якусь таку агресію, на якусь таку бійку маленьку. Тому и компания была відповідна. Ну, я не мог не задать тебе этот вопрос, а почему такая низкая явка? Ну, по-перше, я все ж таки думаю, що перша причина все ж таки розчарування. Я читала, ми потім повернемося до цього, але я читала те, що писали на бюлетенях. Ну, я дізналася багато нових слів, я тепер, напевно, фахівець в ідіоматиці. Розумієш? Тобто було дуже багато всього. І друга причина, в нас перед виборами, і це всі знають, пішло різке зростання захворюваності на ковід. Люди достатньо довго не вірили в це, що це небезпечно. А потім раптом вони опинилися перед реалією, коли 30 ліжок, які є в Славутицькій міській лікарні, заповнені. Більше того, Ярослав Вольський напередодні виборів каже: люди, в нас 31 душа лежить, а в нас 30 ліжок. Люди нервуються, люди знають, що це достатньо дорого. Люди бояться натовпу, і люди не пішли. Але я думаю, що є ще один момент. Я не можу бути тут, я тут не експерт. Це моя така, скажімо, оціночна думка. Але знову ж таки по соцмережам. Мені здається, що в нас були серйозні проблеми на деяких дільницях. Принаймні, дуже багато скарг на першу школу. Не встигли проголосувати працівники Чорнобильської АЕС, для яких спеціально на 2 години зсунули електрички. На 2. Ну так, на 2. Зсунули електрички. Вони мали прийти проголосувати, люди стояли 10, 15, 20 хвилин в черзі. Черга була за арочкою, тобто фактично на території школи в парку. Люди розуміли, що вони не проголосують, вони йшли. Хтось повертався. Є відповідальні люди, які приходили двічі, тричі, знаходили час, коли не буде цієї черги, але багато хто, я кажу про працівників станції, казали дуже багато про це. І я знаю від містян, які казали, я раз підійшов, два підійшов, я не буду тут стояти 2 години. Я знаю, що таких проблем не було на 4-й школі, де була я. Но там дуже зручне приміщення для голосування. Більше, поміщення саме по собі. Але перепрошую, в першій школі великий спортзал.
скільки років вже йдеться, я вже в Славутичі працюю 22 роки. І я 22 роки чую про те, що ну давайте задіємо цей спортзал, в ньому є вхід і в ньому є вихід на вулицю, ну чому ні? Тобто оці організаційні моменти, вони також для багатьох сказалися в негатив, вони не підійшли. Не вийшло і більше не прийшло. Ну, я в защиту першої школи можу сказати, ми там знімали утром. Я знаю, я бачила. Так, да, ми знімали утром, ну, було, в принципі, чоловік на 20-25 минут треба було подождати, ну, щоб бачиш. Так ми перевіряли. А вечором, от я сам пішов голосувати в початку 8-го, там взагалі очереді абсолютно логічна, не було. Абсолютно логічна дія. Взагалі очереді не було. Абсолютно логічна дія. Тобто я вже общався зі всіми збирателями, там, і можна було прийти. Розумієш, я не маю на увазі на те, щоб наїхати там на когось, образити. Але є речі, які, в принципі, можна скоригувати, і які, напевно, колись вже треба почати коригувати. Я розумію. Ну, будемо сподіватися, що на наступних виборах це, як би, учтеться. Ну, я, по-перше, сподіваюся, що на наступних виборах ковіда не буде. Дуже хотілося б. Я так втомилася від масок. Да, добу в масці, якби... до речі, на дільниці. Це було не найкращий момент. І для Славучанів скажу, що Майя була наблюдателем, вона ізучала цей внутрішній процес, точніше, наблюдала за початком голосів в 4-й школі, по которой есть много претензий, как бы вопросов, что там один кандидат потерял, другой приобрел голоса. Вот мы сейчас более подробнее рассмотрим именно это направление. Так, Майя, сколько было наблюдателей? Вообще, как проходил подсчет голосов в 4-й школе? Ну, по-перше, я там не вперше. Для мене це вже третій раз. Я працюю так. Я працювала на другому турі президентських виборів минулорічних, я працювала в комісії в дільничній. А я працювала спостерігачем на парламентських виборах і от знову ж таки спостерігачем на виборах місцевих. Там зручно, там от дійсно, де приміщення пристосоване, там воно пристосовано, там воно зручно, там з ним все гаразд, черв у нас не було. Я прийшла зранку, проголосувала, а потім я повернулася вже на дільницю і не виходила з неї з першої години дня, з 13:00. І от, до кінця. А наскільки ви закінчили? Я вийшла з дільниці в 10 хвилин на 10. Ну, то есть у вас Новочеськи вообще дольше всех, наверное, считали голоса. Насколько я знаю, там ходят легенды о том, что пересчитывали то ли 4, то ли 5, то ли 6 раз. 6 раз. Ну, якщо хочете, розкажу. Да, давай. Це, в принципі, саме цікаве, тому що дуже багато легенд ходять. Ну, давайте ми знімемо одразу, Сашу. Давай знімемо одразу. Легенди. Да. Чому було довго? Да. Одним з моментів, чому було довго, була, наприклад, я. Так, да, в курсі. Ні, це просто виборчий кодекс. Люди, на все в виборчому кодексі прописано, там багато складностей, там багато незрозумілостей, багато того, що можна трактувати так чи так. Але є речі, які прописані по пунктах, що треба зробити. Уявіть собі, ну всі знають, перше, за що ми маємо проголосувати, що ми маємо порахувати перше, це область. Область 18 партій. Угу. Тобто отаке простирадло величезного розміру. Не всі, хто 30% тільки бачили. Це найзручніший протокол. Він довгий, але принаймні він надрукований на світлому папері. Про це я також скажу. Наступне. В кожній партії 6 щонайменше кандидатів. В ЄС було 9, в якій ще партії, я тут можу збрехати, тому не буду казати конкретно, було 10. Тобто 18 на 6 – це 54, да? Плюс, тобто це 60 протоколів, 60 стопочок, 60 конвертиків, в які треба розкласти вже пораховані протоколи, бюлетені, а вони рахуються фактично дважди. Тому що перший раз рахується за партію, а потім другий раз рахується, розкладається по кожному з кандидатів. Потім це треба запакувати в окремі пакетики. В них вкладаються ще спеціальні документи, які перед тим роздруковані. І до того моменту, поки не запакований останній пакетик, не можна переходити до району. В цьому є сенс і логіка, тому що може бути поплутано все, що завгодно. Це перше. Друге, поки пакується, хто там буде рахувати? Тобто менша кількість, виникнуть питання, хто де і що за чим спостерігав. І в якийсь момент, коли виникла раптом ідея, я навіть не пам'ятаю, в кого вона виникла, виникла ідея, так давайте там пакуються, а ми тут починаємо рахувати. Я просто підійшла до секретаря, до Жені, дуже професійна людина, і кажу, Женю, от те, що відбувається зараз, це ще закон. Як тільки тут почнуть рахувати, я складаю протокол про
критичне порушення. Вона зі мною погодилася абсолютно. Було поставлено голосування те, що ми чекаємо, як і годиться за законом, тому що були певні члени дільниць, можливо, вони не прочитали кодекс. Це теж буває. Я думаю, вони поспішали додому. Я теж їх розумію, я теж хотіла дуже додому, але в цей момент зупинилося і пакувалося. Це було достатньо довго. В цей момент ми всі сиділи і очікували. Це момент втрати десь близько півтори години. Далі районні протоколи, вони були враховані достатньо швидко, але, і отут я повертаюся до організації виборів, напевно, доведеться повертатися до цього ще не раз, забезпечення дільниць. Я запитала на дільниці, кажу, дівчата, а чому ви це не роздрукували, припустимо, напередодні? З'ясувалося, що принтер на 4-й школі і комп'ютер були підключені і призведені до роботоздатного стану повністю, повністю працездатний стан. Тільки в суботу, тільки напередодні. Що вони мали встигнути? І давай ми поговоримо немножко об испорчених бюллетені. В обласну раду і в районну раду було около 800 испорчених бюллетеней. Ну, ми точно говорити не можемо, як ти розумієш, у нас сведення орієнтовні, поки ще нету окончательних сведений. От, в чому причина такого кількості испорчених бюллетеней з твоєї точки зрення? Саш, ти мене бачиш в Фейсбуці, напевно, і ти, напевно, помітив, що я теж була кандидатом на цих виборах. Я не стільки розміщала свою власну рекламу чи рекламу своєї політичної сили, скільки я кожного дня розміщала неймовірну кількість того, як заповнюються протоколи. Бачив, напевно. Так. Чому? Тому що я, коли побачила вперше зразок протоколу, це було, здається, десь наприкінці вересня перші зразки, коли з'явилися, я їх побачила і сказала, в нас буде неймовірна кількість паплюжних бюлетенів. Їх буде неймовірна кількість. Чому? Тому що дуже важко людям усвідомити, що вони мають зробити. Ну, по-перше, само собою, я ж сказала раніше, про те, що багатозначності в самому кодексі. Має бути позначено вибір особи в клітиночці хрестиком або галочкою, або якимось іншим знаком. Або якоюсь іншою позначкою. Якою? От, власне, в нас був протокол, це була одна людина, тобто протоколи було 4. Ну, ми не знали на першому, не помітили на зеленому, на цьому, на районному, але ми вже його чекали. Тобто ми вже вишукували ці протоколи. Що було? Людина просто ручкою обвела квадратик. Уяви собі на темно-зеленому, причому чорною пастою. Якщо б вона в одному місці трошечки так не зробила штришок, ми б ніколи не зрозуміли, що це взагалі абсолютно. А потім малювали під квадратиком. Не заповнювали квадратик проти партії взагалі, але писали особу. І це, от саме цей момент, він чітко прописаний в законодавстві. Якщо прописано номер кандидата, але не прописана політична сила, протокол недійсний. Були величезна кількість протоколів, коли позначені дві політичні сили. Понятно. Без кандидатів. І позначена політична сила, партія 1, позначена хрестиком, а з партії 2, припустимо, позначені кандидати. І це теж недійсні протоколи. І таких протоколів було чимало. Їх було просто величезна кількість. І було дуже болісно, тому що ти розумієш, що людина щось хотіла висловити. Ну так, раз вона вибирала двох політичних, значить, що там хотіла сказати. Це там, де сталися такі технічні моменти. Були значна кількість спеціально спаплюжених протоколів. Причому не просто якось, а фантастично. Я вже казала, ти читав мої дописи, я навіть не буду прораховувати. Ну, в нас була ситуація, коли людина стояла в кабінці десь хвилин 40. Да. А я весь час ходила, зазирала, чи вона там, тому що в мене в 93-му році в Чернігові на виборах була неприємна ситуація, померла людина в кабінці. З чоловіком стався інфаркт, і він просто на цьому столику, він не лежав, але здавалося, що він стоїть. І тому я тут ходила і зазирала просто під низ, чи людина, я тут думаю, що та людина, якраз яка там 40 хвилин, напевно, вона і малювала нам оці еротичні знаки. Ну, давай вернемося в 4-ту школу, к виборам міського голови. Не будемо називати фамілії кандидата, тому що ми не знаємо. Кандидат 1, кандидат 2, кандидат 3. Кандидат 1, кандидат 2. От з твоєї точки зрення, можливо ли там була підтасовка при підсчеті голосів? Ти ж там присутствував. Саш, ну ти уяви собі, кожен з нас конкурент. Да. Кожен з нас називається «смотрите за ручками». Да, я понял.
Ручі, кстати, там не було? Ні. Був єдиний випадок, дівчинка з комісії, вона просто проходила з ручкою, я їй зробила зауваження, вибачте. Вона поклала, я їй дала олівець, вона взяла олівець, тобто я думаю, що скоріш за все це взагалі суто такий момент, ну, людина там підписувала протокол і тут від нього відійшла. Я думаю, що це абсолютно технічно. До речі, з тобою не згодна. Було багато помилок щодо і в цих протоколах також. На протоколі одного з кандидатів було написано, поставлено хрестик і написано «за такого-то внизу». Протокол не дійсний. Ніяких інших позначок. Ніяких інших позначок. Були моменти, коли взагалі були не заповнені протоколи, бюлетені. А були декілька, боюся збрехати скільки, але було декілька перехрещених бюлетенів. Були бюлетені, проти кожної персони були написані власні коментарі. Тобто люди вклали душу, розумієш? Люди висловили свою думку, але, на жаль, цю думку не можна було зарахувати. Тому це щодо спаплюжених. Але сталося так, що одразу на дільниці вийшло три лідери. Я можу називати, Лідером був Володимир Борисов, лідером був Юрій Фомічов, лідером була Тетяна Кипка. Можу навіть по цифрам назвати. У Володимира Борисова було 206 голосів за. У Юрія Фомічова було 216 голосів за, у Тетяни Кипкало було 162 голоси за. Що відбулося? Чому перераховували декілька разів? Близькі цифри. Дуже. Дуже. Причому, наскільки я дивилася, якщо я бачила, що, припустимо, стос, ми розкладали ж в різні стоси, і ми за ними дивилися, стос Кипкало, він був менше, це було помітно, але стоси Борисова і Фомічова, от вони якраз напроти розкладалися, вони були практично однакові. І це було достатньо так. Ну, я думаю, що для тих, хто спостерігав за цими двома їх симпатики, вони мали такі собі, ну, нервову напругу серйозну, я думаю. Перерахували спочатку найбільші стоси, тобто з'ясувалося, що вони зовсім близько. Зовсім близько. Тому було перераховано ще раз. Ще раз на всякий случай. Так. А потім були перераховані всі решта. І отут сталася помилка. Ну, ти, напевно, в курсі, я не знаю, чи в курсі наші слухачі, глядачі, що дані подаються безпосередньо ще й в ТВК. Да. І вони мають співпасти, тому що їх забивають в певні графки. Да. І якщо ці графки не співпали, загоряється червона стрічка, тобто отут щось невірно. І в нас з'ясовується, що більше бюлетенів. Почали перерахунок, перераховували декілька разів, перераховували всіх декілька разів, де помилилися. Потім з'ясувалося, що якраз на Тетяні Кипкало завжди, коли бюлетені складаються, їх складають по 50 штук, і на них 50, 50, 50, в одному було 30. У спостерігачів від цього кандидата виникли невдоволення, але в цей час нам на дільницю вже завітали представники ТВК, тому що ми довго. І Юлія Ващенко, вона особисто під камеру по одному бюлетеню перераховувала спостерігачу від Тетяни Кипкало. Він фільмував це все на телефон, а спитав, питання є, він каже, нема. Тобто оце було ось так. Але загалом це було 6 разів. 6 разів. 6 разів. Ну, то есть, как бы, ну, ошибиться, я так понимаю, ну, практически нереально. И тем более, что там же разные люди подсчитывали. Насколько я читал твои комментарии, даже там председатель ЦВК подсчитывала. ТВК, дівчата з ТВК, я не знаю, чи вона председатель, голова, чи вона секретар, тому що я прийшла, у нас була юрист ТВК приходила, Світлана Гробовець була, представник ТВК Юлія Ващенко. Були ще дві жінки, про які мені сказали, що а оце ж голова. Тобто я особисто голову не знаю, я з чужих слів це кажу. Але вони перераховували, і вони стояли при перерахунку вже голосів в місцеву раду, і вони брали участь в перерахунку голосів за мерів. Тобто
в цьому випадку, ну, мені здається, що взагалі не може бути якоїсь помилки. Був навіть такий цікавий момент, бюлетені відкладені в недійсні, передивилися. Ми стоїмо отак, куди дивимося. Переглянули, один бюлетень був повернутий, до речі, оцей бюлетень, який був з квадратиком. Да. Тому що на рожевому якраз теж не було помітно взагалі. І думали, що він взагалі порожній, а потім по зворотньому боку подивилися, там обводилося. Тобто не було взагалі ніякої думки про те, щоб викинути ці бюлетені в недійсненах, їх так дуже багато. І так переживали з цього приводу. Я не думаю, що от на цьому етапі і от на цій дільниці щось могло бути. Надто нас було багато, і надто ми вже спостерігали за руками. Слідіть за ручками, господа. Ну, я думаю, що наші телезрителі поняли, що практично нереально було щось там зробити, взагалі підтасувати як-то голоса на етапі підсчету. Но в то же время некоторые, скажем так, представители некоторых партий считают, что нужно все-таки делать перерасчет. Перерахувати абсолютно реально, тільки навіщо? Перерахувати реально. А потом перерасчитывать же должна та же самая комиссия, которая была там. Так это надо людей с работы вызвать. Звичайно. Всех. Але, до речі, є один момент. От чому я сказала, що дуже важливий момент оцього першого етапу, коли всі розклади, всі кандидати, їх можна перерахувати, є конверти. По кому є запитання, ну, будь ласка, давайте перераховувати. Тобто, от цей момент, чому його важливо було дотриматися, і чому я відкрила, власне, рота і цю дискусію, ми маємо це дотриматися. Тому що зараз, от, наприклад, я ставила свої підписи, як спостерігача, я відповідаю за те, що мені не соромно, я знаю, що відкриті оці конвертики, вони були зроблені нормально. А конверти, і що ж там всередині? Тому що люди це зробили правильно. Ось таке. Ну і, мабуть, саме, звісно, велика біда, це в тому, що, к сожалению, прийшло мало людей. Тому що я вважаю, що якщо б було більше людей, то, мабуть, і розриви були б більше. Ну, в ту чи іншу степінь. Звичайно. Я не вірю, що от такий от... От із-за мінімального кількості і вийшли ось такі от розриви, там плюс 17, наскільки я знаю, перше, друге місце, плюс 18, там є дві. Це ж я з тобою теорії. Згодна, абсолютно. Я абсолютно з тобою згодна. Саме тому, що виборці не дійшли до дільниці. Так. Я не пам'ятаю, щоб колись в Славутичі було 35%. 44, найбільш мінімальна була в 2015 році. Я навіть просмотрів матеріал. Найменша, так, найменша була четвертий рік, і я працювала на дільниці. Більше 2000 чоловік не прийшли по порівнянню от з 2015 роком. І вопрос, ну, чисто, наверное, философский или как бы вопрос высокого полета. Вот с той точки зрения, имеют ли люди, которые не приходили на выборы, вот сейчас после выборов, когда выборы закончатся, начнется обычная жизнь, предъявлять претензии к тем депутатам и к тому мэру, которого выберут в конце концов, на претензии к работе тех депутатов и того мэра. Имеют ли они моральное право вот, заниматься критикой? Ведь они же проигнорировали, они не пришли на выборы. Ти піднімаєш дуже високу, дуже серйозну моральну планку. Причому це планка до кожного з нас. Я вибрав, я обрав, я зробив це, я маю за це відповідати. А я не вибрав, ну і сидіть. За мене вибрав. Да, за мене обрали. Да. За мене обрали. Ти не хотів скористатися своїм правом і своїм громадянським обов'язком. Да, прийшли ті люди, які вважали так, і тому вийшло іменно от такий от розклад на вибори. Знаєш, я тобі скажу, мене вразила жінка. Вона після інсульту, вона все нормально, вона сохранна інтелектом, тому що ми розмовляли з нею на вулиці, я пропонувала просто, кажу, давайте до таксі там чи якось. Вона сохранна, вона розуміє все. Вона після інсульту, вона прийшла, вона попросила, щоб її привели. Вона хотіла це зробити. Я не знаю, за кого вона голосувала, але я усіляко поважаю цю жінку. Вона зробила те, що вона хотіла це зробити. І вона це зробила. І вона це зробила. Несмотря на всі можливі прегради. Абсолютно. Спасибо, Майя. Спасибо, телезрители, что вы посмотрели эту программу. Я думаю, что мы постарались разобрать эту ситуацию о возможных как бы перепитиях, о том, что происходило на избирательном участке в 4-й школе. Можно ли было что-то там подтасовать? Сколько было наблюдать? А я надеюсь, Майя ответила вам на эти вопросы, и вы фактически ее глазами увидели, что происходило на избирательном участке в 4-й школе. Буду рада, если люди действительно это побачат и зрозумеют. Еще раз, Майя, спасибо большое за то, что помогла нам разобраться. И, ну, я понимаю, что бесполезно убеждать людей, скажем, представителей одной и второй стороны, кто спорит сейчас
по партійній лінії, там, за того чи іного кандидата в мера. Ну, остальним людям, я сподіваюся, ми твоїми глазами змогли об'яснити, що в 4-й школі все відбувалося в цивільному плані, в цивільному варіанті. Ще раз спасибо. Дякую тобі, Саша. Спасибо.